Друзі, всім привіт! Я Олена Вострова, це ІПСО, і сьогодні у нас спецвипуск. Будемо говорити про Америку, про те, що там відбувається, і як все це впливає на війну Росії проти України. Отже, у нас на зв'язку Володимир Дубовик з Америки. Він доцент Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаю! Ви нас чуєте? Добрий день, чую вас, вітаю. Отже, давайте розпочнемо з того, що зараз відбувається в Америці, і що потрібно знати українцям про основні політичні тенденції, які можуть впливати на підтримку України Америкою. Ну, відбувається доволі таки звичайна поточна політична боротьба, яка трохи є загострена через те, що опозиції адміністрації, Білому дому, виконавчій владі, зокрема, включають в себе таких гравців несистемних, тобто таких, які часто грають не за правилами. Мова йде про трампійське крило республіканської партії, які часто поводять себе трохи дивно з точки зору міркувань про американські національні інтереси, своєї поведінки, правил поведінки. Скажімо, коли нещодавно робив таку щорічну промову в Конгресі президент Байден, то він часто переривав його. І робили різні такі виголоси в аудиторії, що зазвичай то, в принципі, не робиться в Америці, не прийнято таке робити. Але так, в принципі, є влада у демократів, виконавча, є контроль над Вищою палатою, Сенатом, і немає контролю, його контролюють республіканці за нижчою палатою представників, як ми знаємо, на початку листопаду минулого року пройшли такі проміжні вибори, де республіканці отримували невеличку, але більшість в комітетах. Ну і зараз починається критика і атака вже на позиції Байдена, переважно про внутрішньополітичне питання, але, напевно, будуть перевіряти, мабуть, і допомогу Україні. Мабуть, буду знову говорити про Гандера Байдена. І ми знаємо, що лунають від частини американських республіканців в Конгресі заклики до того, що треба звернути, згорнути, або повністю припинити, або просто знизити рівень підтримки Україні. Тому, в принципі, вся ця суперечка політична, внутрішньополітична, вона стосується, зокрема, і України. Хоча на даний момент не можна сказати, що допомога Україні знаходиться в якійсь такій ургентній небезпеці. Ну, я так розумію, що йдуть маніпуляції саме на цій темі про допомогу Україні, от зараз ви говорите. А як це впливає на суспільство американське? Наскільки воно є відкритим до цього? Наскільки воно ведеться на ці маніпуляції? Так, маніпуляцій вистачає. На жаль, ми живемо в умовах постправди, і це все використовується, і фейки, і такі інші, і свідома дезінформація. На жаль, є такий Такер Карлсон на Фокс, як ми знаємо, який весь час каже, що навіщо ми взагалі-то підтримуємо Україну і таке інше. Є і інші інформаційні джерела, на які орієнтується частина республіканської партії. Для них гуру такий лідер – це Трамп, який особисто неодноразово казав, що треба припиняти допомагати Україні, Україна – корумпована держава, не треба їй допомагати і таке інше. Тому частина американського суспільства, вона пристає до такої думки, до таких аргументів. Тому ми спостерігаємо по соціологічних опитуваннях, на жаль, таку картину, таку динаміку, що серед тих, хто вважають себе республіканцями, орієнтуються тим більше на Трампа. Там відсоток тих, хто вважає, що і далі треба підтримувати Україну, знижується весь час. Але в цілому по країні теж цей рівень трохи знизився, але не радикально. І ми бачимо, що переважна більшість американців все ж таки продовжує підтримувати Україну і вважає, що треба і далі це робити. Навіть республіканські партії не всі так думають, як Трамп і його побічники, тому що є такі, які кажуть, що ні, треба Україні допомагати, як в Сенаті, так і в Палаті представників. Є й такі, які критикують навіть Байдена з іншої точки зору, що він недостатньо допомагає Україні. Є й такі республіканці. Тобто, в принципі, трампісти, вони в Конгресі не мають абсолютної більшості, хоча їхня партія і має в Палаті представників більшість, але абсолютної більшості при голосуванні, можливо, про якісь нові проекти допомоги, вони мати не будуть поки що. І, в принципі, вже допомога ця розписана, бо голосування вже відбулося за бюджет на цей 23-й рік. І ще є ленд-ліз. Тобто, тому на найближу перспективу, дійсно, допомога Америки і Україні, вона не може постраждати від їхнього впливу, бо вже прийнято рішення про те, що вона буде виділятись. Ну і в цілому, я думаю, що ми можемо говорити, що зберігається поки що такий консенсус
хоча на нього атаки відбуваються, як сказав, консенсус щодо того, що треба Україні допомагати і далі. Але при цьому все ж таки так американці міркують як на рівні адміністрації, так і на рівні простих людей щодо того, ну що далі, да, до якої міри ми підтримуємо країну, які цілі, які ставить перед собою Україна, ми маємо підтримувати, які можливо і ні. А що може призвести до ескалації Росією, скажімо, чи безпосереднього зіткнення Америки з Росією, чого б вони, звісно, не хотіли, що ні. Тому ця обережна, на жаль, політика така, іноді навіть затримки якісь з допомогою і надсиланням зброї, навряд чи ця позиція зміниться. Хоча бачимо весь час позитивну динаміку, просто з певним запізненням. Така зброя надається, але трохи пізніше, ніж, в принципі, вона нам потрібна. Я думаю, що найближча перспектива наша саме така, що підтримувати будуть і далі, але іноді трохи будуть от такі, ну, сумні затримки. Пане Володимире, а як корупційні скандали в Україні повпливали на думку американського суспільства? Тому що було таких два основних наративи. Те, що почалася в Україні антикорупційна кампанія, і це добре, і треба більше збільшувати допомогу, тому що тепер буде все контрольовано. І друге, це те, що Україна корумпована, і не треба їй нічого давати, тому що все одно все піде корупціонерам. Ну, бачите, звісно, що це не гарна історія така, яка шкодить нашій репутації та іміджу, але ну добре, що в принципі все одне люди тут бачать, що головна картина останнього року майже це героїчна боротьба українського народу. І тому якісь окремі випадки корупції, вони якось тонуть в такому масштабному сприйнятті боротьби українського народу проти російської навали. Але при цьому так це додає аргументів у тій частині республіканської партії, про які я говорив. Вони ж казали, що весь час, що Україна корумпована. Бачите, знову бачимо, що корумпована. При цьому важливо, що зараз буде моніторинг, зараз будуть інспекції, є відповідні органи, які створені, які будуть слідкувати за тим, скільки грошей виділено, призначено на Україну, на що саме, як воно витрачено. Це можна робити, і адміністрація, в принципі, не проти цього робити, щоб це було прозоро, і Конгрес має на це право. Американські, представники американських виборців, як платників податків, мають право знати, як витрачаються їхні гроші. Ну і те, що приїжджала група генеральних інспекторів різних відомств до України, і прямо там на місці відслідковували, і дійшли висновку, що нічого не втрачається, нічого не губиться, таке інше, це важливо. Ну і те, що наш президент Зеленський доволі швидко зреагував і зробив певні рішення адміністративного характеру, певні такі зрушення, це теж позитивно було сприйнято в тому сенсі, що, бачите, Україна реагує на виявлені випадки корупції. Тому, в принципі, такого не бачу я такого загального, знаєте, критичного характеру публікацій чи виступів щодо того, що дійсно не можна Україні допомагати, бо вона корумпована. Але частина політичного спектру, вони пристають до такої тези і часто її використовують, на жаль. Пане Володимире, чи є у американського народу відчуття, що це і їхня війна? Ну, скажімо так, вони розуміють, що Україну треба підтримати, що до перемога, теоретична перемога Путіна, це було просто страхіття як для України, так і для регіону, так і для американських інтересів. Це неприпустимо з точки зору майбутнього, міжнародних відносин, міжнародного порядку, світового порядку, таке інше. Тобто такі міркування є. Люди розуміють, в принципі, що цінності американські, вони штовхають їх до допомоги Україні. І, в принципі, американські інтереси тут теж задіяні, тому треба Україні допомагати. І через це, я думаю, що все ж таки лишається така підтримка. От я можу сказати, що оскільки тут знаходжусь фізично в Америці, то навіть коли спілкуюся не просто з там політиками чи моїми колегами, викладачами, там дослідниками, але і просто з пересічними людьми, там в крамницях, я не знаю, де ще, коли вони дізнаються, що я з України, то зазвичай однозначно підтримка різними словами, але ми з вами, тримайтеся, от як співчуваємо і таке інше, і дуже шкода, що таке відбувається, що Росія таке робить з вашою країною, і таке інше. Тобто, все ж таки, я думаю, що переважно ми зберегли за цей рік, майже рік повний зараз масштабної навали російської, такі позитивні настрої підтримки України в цій країні, і це головне. Пане Володимире, давайте поговоримо про так званий «Байденгейт». Що там зараз відбувається, що з цими розслідуваннями щодо секретних документів, які знаходять у Байдена і там у декого з його теж адміністрації, у людей?
Ну, я б не назвав це Байденгейт, це придумали його опоненти. Ну, це, да, це такий термін, Для... який, до речі, і російська пропаганда розганяє. Да, скоріше так. Тому я б диво не використовував. Я думаю, що все, що стосується Байдена, зараз може приставку мати гейт для його опонентів. Бо спочатку був Трамп гейт, теж саме з документами, зараз Байденом. Зараз з'ясовується, що колишній віце-президент Трампа Майк Пенс теж мав проблеми з накопиченням секретних документів. Тому це просто з'ясовується, що є проблема певна. Що американські очільники якось не дуже ретельно забирають з собою якісь документи, які мав передати на зберігання державі, але вони, коли покидають, полишають посаду, то вони забирають їх з собою. Тому я не думаю, що тут вдасться дуже серйозно роздути всю цю історію республіканцям, бо американці вже бачать, що це не лише Байдена стосується, і більше того, у випадку з Байденом, ну, власне, команда самого Байдена про це заявила, що ми знайшли такі документи. Тобто це вже інша ситуація, на відміну від трампівської ситуації, коли його команда намагалася приховати факти того, що в нього такі є документи. Тому нічого серйозного тут не буде, але атакувати будуть по всіх напрямках. І по цьому, і щодо Гантера знову, і Гантер намагається контратакувати. Вже створені такі відповідні комітети, різні організації навколо Гантера Байдена, які будуть А розкажіть, контактувати. будь ласка, детальніше про цю історію. Ну, будуть Гандер буде казати, що це політична така полювання на відьом, як то кажуть, і тому можна казати, що республіканці не хочуть дізнатися там правду, але просто хочуть очорнити сина президента і через це президента. Хоча зрозуміло, що там є якісь проблеми з минулим того Гантера, що це така людина, що вона отримувала якісь дивіденди від того, хто я його батько, і в різних країнах попрацював він в економічній сфері, не маючи жодних до того професійного відношення, але намагався якось монетизувати, тобто отримати якісь дивіденди з того, яке його прізвище. Але при цьому те, що республіканці зараз намагаються якось просто прив'язати свої розслідування в комітетах відповідних щодо Гантера, то я думаю, що тут нічого в них не вийде. Ось, але приймаючи до уваги, що рейтинг президента Байдена лишається низьким, їм головне просто кинути звинувачення, хай ті відмиваються. Люди будуть багато хто думати, що якщо про це говорять, то там щось було дійсно неправильно, тому, мабуть, тут є якась правда і таке інше. Тобто завдання таке, що просто послабити трохи демократів, послабити їх у ці 2 роки, що лишаються, ну, майже повні 2 роки до президентських виборів 2024 року, добитися того, щоб рейтинг Байдена лишався невеличким, таким невисоким. Оце головне. А тут вже будуть використовуватися будь-які варіанти. Це то внутрішня політика, чи то зовнішня. У внутрішній активно використовується тема імміграції, нелегальної імміграції через кордон на півдні Америки з Мексикою. А це завжди добре працювало з цим електоратом трампівським, бо він активно звертав увагу на ці речі. Тому так, розслідувати будуть все і вся, але ну я не думаю, що можна нам особливо цього боятися, бо я впевнений, що не було з американського боку щодо допомоги Україні, то це чітко, все прозоро, і тому перевіряйте, скільки хочете. Але коли допомога і тим більше зброя потрапляє до України, то теж зрозуміло, що відразу ж відправляється на фронт, і там не може бути якихось варіантів. Навіть якісь такі сумніви, які з'являлися в якихось європейських країнах, що може частина зброї опиниться в руках організованої злочинності в європейських країнах від України, жодного випадку поки що ми не бачимо, жодних доказів того, що це відбувається. Тому я думаю, що тут особливо хвилюватися нам не треба, хоча звісно, таке інформаційне тло буде, що от бачите, весь час давайте щось розслідувати, що воно пов'язано з Україною. Зрозуміло, що буде впливати, звісно. А як от що цьому протиставляє Байден? Як він підвищує свої рейтинги? Що він робить такого для населення, що дає, ну, можливість йому набирати балів навпаки? Так, ну щодо зовнішньої політики, то він просто каже, що бачите, ми працюємо, Росія не перемагає, Україна витримала. І будемо і далі підтримувати Україну. Тобто це вже певний успіх для нас. Це зрозуміло для нього. Ну і по інших напрямках теж намагається він тримати
активність на інших, наприклад, американської зовнішньої політики. Щодо внутрішньої політики, економіки, то намагається показати, що, в принципі, справи то в нас не такі вже погані всередині країни, незважаючи на те, що от такі рейтинги. Був великий закон на підтримку інфраструктури, будуються нові автостради, шляхи, мости і таке інше. Є успіхи з точки зору створення робочих місць. Останній місяць просто був неймовірний, більше ніж 500 тисяч місць робочих було створено. А за рахунок чого? Да, ну от важко сказати, до речі, але я не бачив таких детальних розкладів щодо того, де саме більше було створено цих місць, але це точно успіх, бо навіть коли там 160, 170, 200 вважається за успіх, а тут 500 з чимось. І безробіття, власне, на рекордно за низькому рівні, інфляція загальмувала, вона ну, залишається, тобто ціни не зменшуються, але темпи інфляції набагато менше, ніж вони раніше були. Тобто, об'єктивно кажучи, ситуація не така вже погана, але от так от американців підбурюють і якось кажуть, що далі буде гірше і намагається все звалити на Байдена, і поки що він не може знайти такий наратив, знаєте, щоб довести людям, що дійсно від його президентства вони краще зараз живуть. Тобто є якась така певна комунікативна проблема. От і от нещодавно було велике опитування чергове, де більшість американців заявили, що вони не бачать покращення в своєму житті за ті 2 роки, що президентом був Байден. Тобто, поки що йому не вдається свій такий імідж публічний і цей рейтинг підняти, і імідж покращити. Ну це дивно. А хто підбурює американців і з чим вони виходять на протести? На протест вони особливо не виходять, вони просто мають певну думку, і вони її освічують і висловлюють, коли робляться такі соціологічні опитування. Але хто підбурює? Опозиція, республіканці переважно. Частина республіканців активна. Ну, всі республіканці його вже атакують. Такова логіка політичної боротьби. В будь-якій країні, в Америці, зокрема, вона не є винятком. І це стосується, на жаль, зовнішньої політики, національної безпеки. Тому частина того, чому республіканці, трампісти обіймають таку позицію щодо України, полягає в тому, що Байден підтримує Україну рішуче, послідовно і таке інше. Тому, якщо ми в опозиції йому і маємо його критикувати і намагатися послабити, то ми маємо критикувати, зокрема, підтримку для України. Тобто тут навіть важливою частиною пояснення, чому так і відбувається, є просто проста така логіка політичної протистояння опозиції і влада. Так вони намагаються це робити. Ну, серед демократів теж є, до речі, ті, хто не дуже задоволені Байденом, вважали, що він більше міг би зробити і таке інше. Це переважно таке так зване прогресистське, таке радикальне ліве криво його партії. Але переважно, в принципі, демократи непогано сприймають його діяльність. Хоча такого захоплення серед демократів він теж не викликає, тому опитування соціологічне показує, що навіть серед демократів не дуже високий його рейтинг. Переважно схвалюють діяльність президента, але нема такого, знаєте, захвату, що Байден просто чудові якісь речі робить. А хто є конкурентом Байдена в демократичній партії сьогодні? Ну, це слушне запитання. Конкурента, в принципі, нема, бо вважається так, що президент має йти на другий термін. Байден трохи коливався, чи він має це зробити. Але так, здається, що все ж таки скоро, незабаром він скаже, що буде висуватися на другий термін. Зазвичай в американській політичній традиції ну, не прийнято так, щоб президент, який один термін відбув, не висувався на другий термін. Якби Байден прийняв рішення не висуватись, то це було певне визнання того, що його президентство було невдалим, що демократи проводили погану політику, то це був поганий такий сигнал до суспільства. Теоретично могли б інші фігури з'явитися, скажімо так, серед демократів замість Байдена. Але якщо він буде висуватися, то, скоріше за все, ніхто не буде йому протистояти і заважати це робити. Тут важливіше те, що буде відбуватися в республіканській партії. А власне, що там буде відбуватися? Чи буде альтернатива Трампу? Бо є люди, які намагаються теж свої кандидатури просувати. І Трамп зараз трохи послаблений. Він має великий вплив на частину республіканської партії, електорат, але не суцільний, не тотальний контроль над партією. А є такі великі островки людей, які з ним не погоджуються, республіканців. Є конкуренти, як той, про кого багато пишуть, губернатор Флориди Рон де Сантіс, є інші. Потихеньку вони будуть дивитися на те, де вони можуть атакувати Трампа, чи є в них шанси. І, в принципі, майже 2 роки до виборів – це великий проміжок часу.
за який можна щось створити і Трампа атакувати, бо він вже не є таким, знаєте, непереможним. Бо останні вибори проміжні в листопаді минулого року показали, що він має проблеми, бо він висував певних кандидатів, їх підтримував, але дуже багато із них програли. Тому вважається, що та невеличка більшість республіканців провиною її є Трамп. Якби не Трамп і його кандидати, то більшість республіканців була б набагато більш вражаюча, ніж вона є в палаті представників Конгресу. Тому люди побачили це як сигнал, що окей, добре, тоді Трамп і трампізм, можна їх атакувати, критикувати, з ними боротися, вибудовувати якусь альтернативу. Тому я думаю, що скоро, незабаром, вже ми будемо бачити, чи хтось дійсно наважиться кинути йому виклик. Ну, а якщо дивитися на Трампа і Десантіса, то що між ними відбувається в плані конкуренції, боротьби, чим вони одне одного там, не знаю, провокують, закидають, нейтралізують, не знаю, там намагаються рейтинги понизити одне одного. Що, які аргументи вони використовують? Ну, Трамп дуже активно вже атакує Десантіса, бо розуміє, що на даний момент це основний його конкурент, опонент. Але Десантіс поки що обережно себе поводить, бо він, ну, перш за все, колись був таким сам трампістом. І політично, ідеологічно він дуже близький до Трампа, його ідеології. Це такий дуже крайній правий, такий радикально правий чи новий правий кшталт республіканської ідеології. Тому серйозних ідеологічних розбіжностей в нього з Трампом нема. Але щодо можливого сегменту республіканської партії, то тут, мабуть, треба буде Десантісу подумати, чим йому відрізнятися від Трампа в позитивному сенсі, чи може якусь нишу для себе знайти, якісь гасла, які б його позитивно відрізняли і привабливали до нього частину республіканських виборців. Але так, є вже така певна ворожнеча між ними і критичне зауваження одного на адресу іншого, але поки що можна сказати, що це лише старт. Це така, знаєте, приглядка, тобто дивиться, що робити, намагається зрозуміти, яка ситуація в партії, таке інше. І, ну, Десантіс також намагається подивитися, чи в нього будуть шанси фінансові, бо виборча кампанія – це дуже дорога штука в Америці, дуже. Тому Десантісу треба подивитися, чи будуть йому давати гроші. Трамп зазвичай дуже гарно робив той фандрейзинг, тобто збирав гроші на свої політичні кампанії. Але зараз теж є вже приклади того, як великі донори республіканські кажуть, що ми не будемо Трампу зараз давати гроші. Тому ще на це вони будуть дивитися, тобто які соціологічні опитування, які настрої в партії, які перспективи фінансування політичних кампаній. А може виникнути і новий. Зараз зарано сказати, що точно буде дуель Трамп-Десантіс вирішувати, хто отримає номінацію висування на посаду президента від республіканців. За ці 2 роки може хтось новий з'явитися, якась інша фігура, яка перехопить ініціативу. Це теоретично можливо. Пане Володимире, хотілося б з вами поговорити зараз про резолюцію про втому, так звану. Про що взагалі свідчить ця резолюція і які наслідки це може мати для України? Ну, вона свідчить про те, що про що ми з вами говорили, що є частина партії республіканської, яка вважає, що доцільно і доречно для них переслідувати таку ціль і використовувати Україну для цього, тобто критикувати адміністрацію Байдена за те, що Україну підтримують, і чому підтримують, і чому в такому обсязі, чому ці гроші не спрямовуються на якісь інші речі і таке інше. Тому той Мед Гетц, частина інших, ініціювали цю резолюцію, але, ну, наразі не виглядає так, що вона набере серйозну якусь кількість голосів, бо, як ми вже з вами говорили, навіть республіканської партії є і інші сегменти, такі, знаєте, фракції певні всередині партійні, де вони не підтримують таку позицію, вважають, що треба і далі підтримувати Україну. Ну, навіть, зокрема, коли нещодавно більш-менш приїжджав Зеленський, виступав перед Конгресом тут, в Вашингтоні, то теж ми це бачили, що частина республіканців дуже активно з ентузіазмом його вітали і таке інше. І якщо щодо Сенату, то тут абсолютно зрозуміло, що тут непохитні наші позиції, в тому сенсі, що трампійське крило має там, ну, 10-11 голосів, може трохи більше зараз, але зі 100 це просто ніщо. Але в палаті представників трохи складніша ситуація, але подивимось. Бо я думаю, що буде достатньо голосів проти такої резолюції, але, ну, весь час вони будуть намагатися це просувати.
От, бо вони давно вже працюють з тою цезою, що Україну не треба підтримувати. Не зрозуміло, нащо навіть ми це даємо такі гроші шалені Україні, де там ця війна, Росія для нас не загроза, хай європейці займаються. Чому Америка має вирішувати всі конфлікти в світі, використовувати шалені гроші і таке інше? У нас є проблеми всередині країни, у нас є мільйони нелегальних іммігрантів, які йдуть через кордон на півдні. Давайте спрямуємо гроші краще на посилення кордону і таке інше. Тобто, цілокупа аргументів, от які вони використовують, переважно такі демагогічні, популістські, але вони працюють з частиною американського електорату. Вони бачать це. І тому, на жаль, вони будуть продовжувати це робити. Але найближча перспектива цієї резолюції, я думаю, що не дуже буде така, ну, позитивна для неї. Тобто, подивимось, звісно, чи хтось інший пристане, чи буде голосування. Якщо буде голосування, то скільки буде голосів на підтримку цієї резолюції. Але поки що, я думаю, зарано нам сильно хвилюватись, надсильно хвилюватись через те, що з цієї резолюції вийде. Ну, взагалі, от сама фраза, що там втома від війни, втома від України, це ж суто кремлівський наратив такий. Скажіть, яка частина саме республіканців ініціювала цю резолюцію, і хто підтримав, який відсоток республіканців? Туди тільки це тільки трампісти були, чи туди доєдналися Так, там тут ще тільки хтось? трампісти і не лише всі і не всі трампісти, бо це теж цікаво, бо там Не всі. серед тих прізвищ, що ми бачимо, там далеко не вся трампістська фракція. Але щоб ініціювати резолюцію, то не потрібно, щоб повністю велика кількість людей підтримала. Її можна висунути там одна-дві людини і таке інше. Тобто там десь біля десятку, як не помиляюсь, там 11, може я точно не пам'ятаю зараз, ну небагато. От, і це такі відомі люди, які давно вже кажуть, що треба припинити Україну, підтримувати. Є й такі, які просто поширювали тут російський, проросійський наратив, певною мірою казали там про якісь звірства українських військових в ході війни, і там такий був полуостров, скажімо, від резони. Але скільки їх всього підтримує, подивимось. Бо, ну, бачите, такі складні є речі, є такі депутати, які в складному становищі, ну, найбільш специфічне, мабуть, у пані Вікторії Спарц, бо вона, ну, ми знаємо, родом з України і виступає за підтримку України, але при цьому вона є частиною цього трампівського крива, тобто вона трохи розривається між своїми українськими коріннями з одного боку і, ну, і намаганням допомогти країні нашій, а з іншого боку, лояльності і вірності до свого крива партії. Ну, є і інші, які теж мають сумніви. Тому поки що нам точно сказати, скільки людей можуть проголосувати за таку резолюцію, якщо її буде винесено на голосування, ми не можемо. Не можемо. Але є такі сподівання і такі міркування, я думаю, досить обґрунтовані, що це все ж таки буде далеко не більшість, а, мабуть, така дуже, дуже помітна меншість людей в Палаті представників. Пане Володимире, якщо ви вже згадали пані Спарц, то ну, яка зараз її позиція? Вона доволі активно атакувала Офіс президента і самого Єрмака. Ми пам'ятаємо, що зараз, які у неї зараз, не знаю, там що відбувається, чи це Ну, все затихло? зараз в неї не такий активний період. Вона десь на якомусь етапі взяла таку паузу, почала грати в мовчанку скоріше, припинила, бо вона зрозуміла, що скоріше всі ці атаки їй нічого такого не дають, що вони руйнівно впливають, мабуть, на двосторонні відносини, підривають довіру, тому, мабуть, цього не треба робити. І тому ми не бачимо за останні місяці якихось активних висловів на цю тему від неї. Ну, тим більше вона заявила, що от вона на проміжних виборах минулого року виграла, але вона сказала, що наступних проміжних виборах вона вже не буде висуватися. Ну, подивимось, ще пройде час, поки вона залишається в Палаті представників в Конгресі. Тому її голос такий специфічний через її просто зв'язок з Україною, а з іншого боку, приналежність до трампійського крила. Інші представники того крила, вони не мають зв'язку з Україною, як Вікторія Спарц, тому вони спокійно можуть робити якісь антиукраїнські заяви і роблять, на жаль. Ну і тому так дійсно іноді затикаєшся, робиш якусь промову тут в Америці, чи виступаєш перед аудиторією онлайн, чи наживо, і якісь такі питання, скажімо, про якісь біологічні лабораторії. От нащо Америка просуває їх в Україні, нащо того на Україні, хоча вже стільки разів казали, що цього немає. Але десь люди про це читають. Так, на жаль, ви правильно кажете, що є співпраця російської пропагандистської фейкової машини з одного боку, частиною американського інформаційного суспільства, які це використовують і між собою активно, можна сказати, співпрацюють навіть. І це на шкоду Україні. Але слава Богу, що все ж таки сегмент
якому притаманне це, і люди, які вірять тому, що вони читають в тому сегменті, він не є аж таким великим. Зрозуміло. Байден заявив, що Путін вже втратив Україну. Що це означає? Це означає, що Україна буде існувати як незалежна держава, суверенна держава, що йому не дасться Путіну підкорити Україну, що йому не дасться нав'язати нам, скажімо, новий уряд чи щось таке, тотальну суцільну окупацію. Про це каже Байден. І це важливо. І, перш за все, це правда. По-друге, це важливо для України, бо ми теж мобілізуємось краще навіть, коли чуємо такі промови від президента Байдена. І, по-третє, це важливо для нього, для його внутрішньої політики теж. Для того ж самого рейтингу, про який ми казали, бо тим самим він каже, що моя політика успішна, що наша позиція адміністрації Білого Дому щодо підтримки України, вона працює, оскільки Україна все ще там, все ще має гарні шанси деокупації окупованих Росією земель. І завдяки Америці, зокрема американській підтримці фінансів і зброї, таке інше. Тому такі заяви, коли він робить, він просто підкреслює, що відначальний задум Путіна, що просто повністю там підкорити собі Україну чи припинити існування української держави, що він провалився і він не має шансів на успіх. І зайвий раз про це сказати публічно, я думаю, Байден правильно це робить, коли він таке робить. Ну, зрозуміло, що це риторика. От як американцям взагалі показують образ перемоги України і в той же час поразки Росії? От формують для них якісь конкретні, от як це буде? Якесь бачення. В принципі, дійсно, просто кажуть, що дивиться, українці героїчно супротив роблять таке інше, і що українці навіть звільнили частину території. Ось, звісно, потерпають від ракетних обстрілів, енергетична інфраструктура, таке інше. Американці за цим слідкують, розуміють, що зараз складний етап, розуміють, що зараз Росія буде намагатися отримати якусь користь свою від останньої хвилі мобілізації, яка, власне, ніколи не припинялась там. Це вони все розуміють, ті, хто слідкують за війною, але при цьому вони також бачать цю карту України і бачать, що є території, які Росія контролює, але є переважна більшість територій, які український уряд контролює, і якогось такого безпосереднього шансу для Росії значно поширити зону свого контролю окупаційного в Україні немає, і що є коаліція країн, яка регіону України підтримують не лише Америка, а й інші країни. І тут теж, до речі, все ж заслуга адміністрації Байдена, бо вони створили і координують цю коаліцію. Без Вашингтону, мабуть, не було б такої дії. Навіть не буду казати про конкретні випадки, про ті танки, бо з танками, скажімо, і те, що нам все ж таки будуть давати леопарди, це ж зрозуміло, що це є заслуга Вашингтону певною мірою, бо вони розблокували це питання. Тому американці, в принципі, вважають, що так, це справедлива війна, Америка на правильному боці, історично буде для них теж зрозуміло, що треба було Україну підтримувати тут. Якщо, не дай Боже, б Україна програла, то тоді б американці дуже довго ще відходили від цієї поразки своєї зовнішньої політики і питали один одного, хто втратив Україну, хто дозволив такому статись. Тому тут, я думаю, позитивні такі настрої, що так, дуже важка боротьба, люди гинуть, люди страждають, українці, але при цьому все ж таки України є і далі шанс вистояти. І це важливо, і переважна більшість американців вважають, що треба так і далі нашу країну підтримувати. Ну, всі ми бачили оці торги Німеччини і Америки через Абрамси і Леопарди. Скажіть, будь ласка, що намагалася Німеччина, Олаф Шольц, для себе виторгувати в цьому процесі? Я думаю, що переважно, дійсно, вони не хотіли першими надавати танки через призму своєї історії і таке інше, бо Німеччина ніколи після Другої світової війни намагалася активну позицію в таких військових справах не займати, війська свої чи зброю не надсилати, таке інше. Якщо надсилали якісь регіони, то вони далеко-далеко були за межами Європи переважно. І там, де німецькі війська протягом Другої світової війни не були фізично присутні, туди могли надсилати якусь зброю. І таке інше. Але, так, все ж таки вам в Німеччині є соціологічні опитування, які показують, що дуже багато людей не підтримують активно надсилання зброї, зокрема танків для України. Є такі, що підтримують, є такі, що ні. Тому Шольц трохи балансує, він звертає увагу на ці
соціологічне опитування. Складна ситуація з коаліцією, бо це кілька партій, які входять, і тому кожна партія має певну свою позицію. Тобто така надскладна і дуже така обережна позиція, хоча його критикували його партнери по коаліції, його критикували переважно всі провідні німецькі експерти. Там є такі діячі культури, які підписують колективні листи проти того, щоб підтримувати Україну і наполягати типу на мирних переговорів. Але переважна більшість тих людей, хто в Німеччині дійсно знається на питаннях міжнародної безпеки, там зовнішньої політики, то вони абсолютно іншу позицію займають. І вони критично ставилися до такої позиції вичікування Шольца. Але, ну, бачите, те, що сталося, головне, що є зрушення. Пане Володимире, 14-го, буквально завтра буде Рамштайн, всі очікують, що він буде авіаційний. Байдена журналісти декілька разів підловлювали в коридорах, коли він з одного кабінету йшов в інший. Перший раз він сказав, ну, про літаки сказав ні, другий раз він сказав, вони мають залишатися тут, тобто в США. Яка зараз позиція і чого можна очікувати від Рамштайну? Ну, я особисто не очікую, що прямо на цьому засіданні цієї групи контактної по обороні України буде прийнято рішення про виділення Україні літаків військових. Тому я думаю, що це пізніше може. Можливо, дійсно буде таке рішення прийняте. Воно може бути прийняте не обов'язково на засіданні спільному, це може бути між засіданням теж обговорення і дискусія щодо того, чи давати, чи ні. Я думаю, що будуть якісь нові типи зброї надані, хоча оце останнє засідання минулого місяця, здається, 20 січня було дуже рішучим з точки зору такого потужного списку зброї, які інші країни передавали Україні. І думаю, що в цьому буде якийсь певний прогрес. Може, не буде таких значних зрушень, як на останньому засіданні, але будуть якісь ще зрушення щодо того, що можна передати Україні. Тут проблема ще в тому, що чогось немає в достатній кількості, тому зараз запускаються ці американські заводи по виробництву зброї, бо не вистачає навіть того цій американській армії, яка така потужна і таке інше, але все одно є вже проблеми з кількома видами зброї, які вони додають Україні. Що ніхто не готувався тут до такої серйозної, тотальної, масштабної війни, яка зараз відбувається, такої протяжної, такої довгої, як вона є, і як вона сталася, що ми бачимо, що вона затягується. І тому виникають проблеми. Тут не лише політична воля, тут ще іноді просто логістичні питання організаційні, де ту зброю знайти, як її до України нас доставити, як дійсно швидше навчити українських військових, які показали просто дива того, як швидко вони вчаться користуватися західною оборонними технологіями, але все одне зазвичай це займає час. Тому подивимось. Я думаю, що будуть якісь позитивні кроки нові на підтримку України, а щодо оборони нашого неба, щодо можливості для можливої наступальних дій, звільнення територій. Але які саме точно, важко сказати, не певен, що тут будуть літаки. Пане Володимире, ну і в останній частині, буквально тут у нас 5-10 хвилин залишається, хотіла поговорити з вами про Китай і стосунки США і Китаю. Зараз вони напружені через цю кулю, через цей шпигунський аеростат. Як ви там зсередини спостерігаєте цю ситуацію? Що відбувається? Певне напруження є. За останні дні оце є таємниця. Не можуть люди зрозуміти, звідки з'являються ці літальні апарати, ці аеростати. Бо їх вже кілька, і кожного дня їх вже збивають і над Америкою, і над Канадою, бо всі намагаються зрозуміти, що саме відбувається. Вчора, здається, китайці заявили, що вони якийсь аеростат виявили там в територіальних водах чи де. Тому певна напруга є. Вона є проти тенденції, яка була в відносинах між Пекіном і Вашингтоном напередодні цього скандалу, цього епізоду, бо намагалися вони трохи знизити градус напруги, але, бачите, не вийшло. І зараз відкладено було візит секретаря державного Блінкена до КНР. Тому, можливо, така трохи напружена ситуація буде певний час зберігатися, хоча з обох боків вони розуміють, що треба їм все ж таки не припускати до відкритого протистояння, тим більше військового протистояння. Ну і всіх розмовах з Пекіном завжди Вашингтон підкреслює, як важливо для Китаю не переходити червоні риси і не підтримувати занадто Україну, бо це було б абсолютно несприйнятно. Занадто Росію мали на увазі, так?
Росію, да, вибачайте, Росію, звісно, і за останні тижні була інформація про те, що начебто якісь товари там оборонного характеру, чи то подвійного призначення, як то кажуть, прямували з Китаю до Росії, але напевно це не носило все ж таки такого масштабного масового характеру. Тому будемо сподіватися, що Китай буде і далі займати таку позицію неактивної підтримки, лише ідеологічної, пропагандистської, але не надання, скажімо, зброї якоїсь до Росії, бо це було б, звісно, для нас дуже погано. А як ви спостерігаєте, відбувається зараз от сама ситуація в плані того, що Блінкен відклав свій візит? В цей час Сі збирається їхати до Москви. Пекін відмовляється від перемовин через закриту лінію там між міністерствами оборони, тобто якось припиняється тут спілкування і більше там до Москви. Китай взагалі чому таку позицію взяв і що буде далі? І чи зробить Китай камінаут, зрештою, що він таки підтримує Росію? Бо своїми діями він показує, що таки так, він Росію підтримує. Ну, він Росію підтримує пропагандистською, ідеологічно, абсолютно. Вони кажуть, що ця війна – це провина Заходу, НАТО, Америки, що Росія захищається. Вони весь час так кажуть, 24 лютого. Тому і є стратегічне партнерство, угода, яку підписали Путін ще за кілька тижнів до початку масованого вторгнення в Україну. Тому вони підтримують Росію в цьому сенсі. Головне, щоб вони не підтримували в іншому, не надавали зброї росіянам, чи якоїсь помітної фінансової допомоги, хоча в Росії і так є достатньо грошей, на жаль, щоб фінансувати і далі цю війну. А щодо Америки, то зараз така пауза, вони намагаються показати, що вони ображені, що американці збили літаком, там, ракетою цю кулю повітряну, і вони кажуть, що ми ж вам говорили, що це там аеростат, дослідження погоди і таке інше, наші ви це зробили. Тобто їм теж треба показати, от, що вони ображені. Для внутрішнього споживання, скажімо, в Китаї, і так для позицій своїх зовнішніх теж. Тому зараз така пауза, що обидві сторони мають показати, що вони абсолютно рішуче відстоюють свою національну безпеку, свої національні інтереси. Але цей епізод пройде, і тоді потім подивимося, чи зможуть Пекін та Вашингтон перегорнути сторінку і повернутися до спроб певної нормалізації відносин. Тобто вони залишаться, звісно, опонентами один для одного, але все ж таки можна нормалізувати ситуацію, градус напруги трохи зняти, і таке враження, що і в Пекіні, і в Вашингтоні це, в принципі, розуміють. Пане Володимире, останнє питання. От зараз Великобританія чітко артикулювала, що Росія є ворог, а Китай є головним викликом. Як формулюється це в Америці? Так само в останніх стратегіях національної безпеки і стратегії оборони було записано саме так, що тому тут британці власне копіювали чи просто повторили, це просто розділяють повністю таку оцінку ситуації, що Росія це поточний, гостра загроза, а Китай це скоріше виклик на перспективу. Ну і до речі, відносини Китаю з європейцями погіршилися останнім часом. Певною частиною через зусилля адміністрації Байдена, яка звертала увагу європейців на те, що Китай це є проблема. А певною частиною просто була еволюція теж в Європі відбувалася. І тому зараз, ну бачите, європейці теж дійсно вважають, що Китай це проблема на перспективу. Але все ж таки Китай поки що не вторгається в якісь з масштабним вторгненням на територію сусідніх країн. От більше європейських, на відміну від Росії. Тому, звісно, що зараз увага і фокус переважно на Росії, але так, в Америці і в Британії, і в інших країнах Європи, я думаю, теж, в принципі, згодні, що Китай на перспективу становить собою певний такий виклик. Треба ще подумати, як краще з ним впоратись. Ну що ж, на цій ноті, пане Володимиро, буду вам дякувати. Дякую дуже, дякую, що приділили ваш час. Так, друзі, нагадаю, у нас на зв'язку був доцент Одеського національного університету імені Мечникова Володимир Дубовик. Він зараз в Америці і безпосередньо зсередини поділився тим, що він бачить і спостерігає там. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна.